Тож, доброго дня, всім привіти. Так, це ми зараз де? Ми прилетіли на планету по квесту основному. Блін, ну от не можу тобі згадати, що мені нагадує цей саундтрек. Привіт, джедай. Лавер, привіт. Всім здоров. Щось я сьогодні себе дуже bardzo зле почуваю, блядь. Та болить, піздець. Та це ще й населена планета, тому поки... Поки не буде багато зараз, ну, більше трохи буде людей, то тоді піду по сюжету. Нам туди і треба було йти, курва. Ну, багато тут фауни є, але щось я взагалі її не наблюдаю. Зараз поп'ю кавульки, потім, блін, через півгодини бахну бруфену, та й подивимося, як воно далі буде. І рослинності багато на планеті, і всього іншого. Ну, пише, що біом ще не завершено. Ще, значить, є якісь рослини, тварини тут. Ну, є, о, диви. Динозаврики. Ну чому ви, блядь, оце злі? Ви думаєте, мені хочеться вас убивати? Були б ви не злі, блін, було б нормально. А то ви злі, і то ненормально. Не знаю, я колись ще збирав ресурси з тих тварин, яких я вбивав, але я не розумію, на хіба. Аби що. Аби що. Аби щось. Ну, скільки вже 3 види цих є. О, десь який. Красивий. Лежать, блядь. Гнідус. Цікаво, а в воді тут може бути хтось? Чи це не вода? Блять, не зрозуміло трохи. Не знаю, щось якийсь сьогодні день такий дивний, просто все тупо болить, блін.
Тупо спина, поясниця, блін. Ноги, стопи. Суглоби, блядь, все болить. Крутить. І шия ще й до того всього. Це жуткий, та якби, блін. Та якби мене хтось в лещата затиснув. Курва. Зараз. Я задав, що йому подивитися, чи є місії ще в Семакоуло. Чи брати іншого напарника. Добре. По травичці бібібіом завершено. Цікаво, то буде вулканічна якась ця штука? Де вона? Ні. Я думаю, що по сюжету я піду, коли трохи більше прийде. Коли будуть ті, хто зацікавлений сюжетом. Як думаєте, може це так все боліти на зміну погоди? Я, блядь, їбу і плачу, блін. То виходить, що якщо я буду навідуватись в якісь системи, що воно мені буде розповідати про те, що там. А хто тебе вбив? От. Я забув, про що я хоч почав говорити, блядь. Ну і хуй мов хуй.
Забув. Ну, в океані тут може щось бути ще. Гори 80, а де я зараз? Є болото 30, а я де? Гори. Ви в болото. I think I set up an outpost on a planet like this once. В небесах так багато цих тварин. Істот. Ну, є шанс того, що воно десь буде в океані. Десь я тут бачив цю хуйню. Ще не все. Ще десь є істоти. Але кого я тут не знайшов, я не шарю. Не бачу я, коротше, істот цих. Привіт, Полтаві. Полтаві і Полтавщині. Як діли? У вас вже пішов хоч якийсь дощ там трохи, ні?
Ніхуя собі ти ще й стрибати вмієш. Ви розумієте, через що вимерли динозаври, прилетів на нашу землю якийсь такий неадекватний, як я, дослідник, блядь. Ти вирішив досліджувати планету, блядь, і перехуярив всіх динозаврів. Де нахер, алло, блядь. Я не бачу в цьому біомі тих тварин, рослин, хуй балерин, блін. Не розумію, де вони. А що, яку нецензурщину, алло? Це єбана жара, блін, тут що ти хочеш бути цензурним, блін? Шла нафіг та жара. Так, що я мав зробити? Може знайомі, але нікнейм в тебе якийсь інший. Не пригадую такого нікнейму. Хельг, привіт. Хочу в'їбати якогось цього. Бруфену, блін. Якого під час бою? Алло, блядь, який. А, ні, є ще бій. Якась хуйня доїбалась, ну. Сем, давай вбивай вже, що ти там ото. Де то чмо літає? Де є? Ой. Ютубські часи, коли то було ще. Болото. Гори. Мерзлотні, блядь. Болото. Та напевно, що зараз в гори чи на болото. Болото. Підвідаємо, спробуємо там знайти щось. Блін, я не знаю. Я кажу, мене зараз просто кожна частина тіла болить. Сижу, блін. Буду пити зараз бруфен. Може трохи поможе. А можна ми завантажимося вже? Скільки це в нас тривається завантаження? О, нарешті. Ну от, і як мені знайти в цьому біомі ту істоту? Дуже багато тут і рослин, і тваринок, всього. А може дійсно воно десь у воді? Та ні, то якби ж там м'язи боліли, стільки болять. Кажу, може на зміну погоди коли. Може дощ піде. Я чхнув як за двох, блін.
Чи SSD-шка, блядь, вийобується. Ну можна, блядь, будь ласка. Я щось хотів був прокачати. Ну. А, тут ще не прокачалось, то мені сталося. Я не знаю, де шукати цих двох істот. Купу просто надзвичайно велика кількість фауни. Scanner is Constellation's best friend. Ну, у нас вже 13. Зараз підемо по квесту, тоді не буду зараз. Тільки знайду двох тваринок. Так, на нас начебто ніхто не нападає. Бою нема, може. Що може? На гімно є схоже. Тут озер багато, може вони в озерах. Може вони в океанах. Ну, океан пише 0. Болото. Болото узбережжя. Ох. Я не знаю, як це, блін, старі люди це все переносять, блін. Не знаю. Взагалі нічого не знаю. Хочу щось знати і нічого не знаю. Та нафіг ти дістав цю колупаку? Угу, дякую. О, тут вже менше цих істот. Боже, так хочу, щоб вони були в воді, щоб я вже не бігав, не шукав. Але пише, що вони на болотах. О, курва. І всі ворожі, переважно всі істоти ворожі, навіть оці ворожими світяться. Досвід. Навіть з затримкою сканер дістається, я не знаю, що це робить. Ну, о, карасі плавають. Я так зрозумів, що це десь біля тих біомів. Треба знайти водойми і знайти карасів, напевно. Ні, це ну його нафіг. Каву я точно не буду допивати, піду вилью, блядь. Зараз мухи потопляться в них.
Твою мать. Зараз чатик, я бахну швиденько бруфренчик. Аж в голові, блядь, паморочиться. Гори. Наче десь біля гір. Це болото. Океан. В океані вже пише, що нема. Наче гори. Ідемо шукати в горах ту істоту ще одну. Ну, хоч би підсвітилось, щоб бачити, яку з них треба. О, є щось блакитним світиться. Скільки? О, останній. Слава Нарнії, блядь. The first step on a new world full of life and unknown. Those ruins look ancient. Vladimir goes nuts for this. Wear it too. Блять, як тут хоч би якась підказка була.
Що далі? Привіт, Рос. Next. Не може бути, я знав, що зробив правильний вибір, відпустивши тебе. I knew I made the right choice in letting you go. You did. Справді, а тепер все починає набувати сенсу. Now it's all. You should come Тобі aboard. варто піднятися на борт. Тут є ще один народжений зіркою, який дуже хоче з тобою познайомитися. I can speak for myself. Я можу говорити за себе. Constellation ship. Корабель Сузір'я, вас не запрошували на цю зустріч, але ми багато говорили про вас. Буде правильно, якщо ви приєднаєтеся до нас. Personally Я guarantee особисто гарантую вашу безпеку, якщо прийдете з миром. And think of it as a Вважаю, що це перемир'я. Твій єдиний шанс отримати відповіді, які ти, мабуть, відчайдушно шукаєш. desperately want. Good. See? We can all get along. For now. О, нарешті ми попадемо на борт цього корабля. Подивимося, як він виглядає. Green lights on outer hatch. We're docked. Hello. Again. Здорово знову. You remember the Ти пам'ятаєш емісара і їхній корабель Гелікс? Здається, вони влаштували засідку над неоном і вимагали артефакт, над яким ти так тяжко працював. Thank you for the stellar introduction. Your success. Ваш успіх безпрецедентний. Перед тим, як ви прийшли, ми якраз обговорювали, наскільки нерозумними є подальше застосування сили проти вас. We are not a monolith. Ми не монолітний Starborn are народ. individual. Народжені зіркою індивідуальні, деякі з них об'єднані справою, інші роблять це заради себе. We are all Ми всі робимо це заради себе, просто деякі з нас чесніші. the emissaries. Емісар погрожував вашому кораблю, вимагав, щоб ви віддали артефакт. How is that so different? Чим це відрізняється від того, що зробив я? We needed to warn Ми you повинні були вас попередити. Кожна зустріч з одним із наших видів може призвести до катастрофи. For whom? Для кого саме? Я кажу, що той, хто може їх зібрати, повинен це зробити. And who gets to say that? Хто має право так казати? Ви, я, емісар? I have debated more. Я дебатував про мораль майже нескінченно, і все, що я знайшов, це група людей, які нав'язують свою волю іншим. Правила і закони, проголошені як принципи, але підкріплені зброєю і насильством. enough. Досить, нам треба дещо обговорити. The unity. Єдність, ти на шляху до неї. Це місце, It is ворота, place. це місце, де ми відродилися. It is where we were. Not a relatively expendable dust. Ти вже не від Are you? Look at where you've ended up. Барет.
Не може бути ти. Я бачив, як ти помер. Not who you think I am. Я не той, за кого мене маєте. Цей всесвіт лише перший, в якому ти побував. Я бачив сотні. Where I came from, Там, звідки я прийшов, я був тим, хто побіг до ока. I left you Я there, залишив тебе, щоб захистити артефакт, а мисливець убив тебе. killed you. One of me, at least. Один з мене, принаймні. I collected the remaining. Я зібрав решту артефактів, вони відкрили мені шлях до центру мого всесвіту, а також двері до нескінченної кількості інших. That is the Це єдність. Коли я ступив у неї, я став народжений зіркою. Так я потрапляв в інші світи, в тому числі і в твій. They are all. Вони всі пов'язані. I have to. This is bigger than. All the artifacts are needed to. Усі артефакти потрібні, щоб завершити арсенал і відкрити шлях до єдності. Every unit. В кожному всесвіті за них б'ються народжені зорями. Гинуть невинні люди. You've witnessed. Ти був свідком влади, яку дарують храми, анархію, яка може бути розв'язана. Unleashed. Хтось має вирішити, кому вони дістануться. Get them. Here it comes. Починається. Посланець каже тобі, що лише гідні мають увійти до раю. You're twisting what I mean. Ти перекручуєш те, що я маю на увазі. Вони лицеміри, вони використовують хаос, спричинений полюванням за артефактами, щоб встановити порядок, де вони вирішують, хто гідний. Who's worthy? I attacked your. Я напав на лоджу, бо мені потрібні були артефакти, а ви мене зупинили. Ти втік. That wasn't Це so. була не гра в мораль. Ти вижив не завдяки праведності. Ти переміг завдяки наполегливості, везінню та майстерності. As I have Як і я, незліченну кількість разів. times. I was also human once. But Я колись. Я теж колись був людиною, але яка різниця, ким чи чим я був, коли вічність в твоїх руках? You're learning. My Ти вчишся, моє друге я хоче, щоб ти пройшов шлях, який пройшов він. to give up. To appreciate the universe you have. Easy for a person. Легко для людини, яка все бачила. Everything. Зробив усе. Гадаю, ти маєш побачити це на власні очі. Yourself. You've never come this far. Ти ніколи не заходив так далеко. У всіх всесвітах, які я бачив, шлях до єдності відкривається перед тобою. You're going to tip the scales one way or Ти another. схилиш шальки терезів, так чи інакше. Краще, щоб твоя рука була на одному з наших боків. Якщо я допоможу одному з вас, ми об'єднаємо наші артефакти і йдемо в єдність. Яка б війна між вами не відбувалася, не хочу в ній брати участь. Хм. Bingo. I want a truce. Я хочу перемир'я між нами трьома. Дати тобі час подумати, який підхід до єдності ти хочеш, мій чи мисливця. For the hunters. Yes. Так, подивимося, наскільки ви готові жити з чужими правилами. Тільки пам'ятайте, ніхто з нас не намагається вас судити. Поговорити з мисливцем, поговорити з місаром, покинути Скорпіон. Блять, ну корабель у вас прикольно виглядає. Треба подумати. The emissary. The unity is meant Що для вас є єдність? Навіщо вбивати за неї? talk of worthiness. They enter the unity, take Вони входять в єдність, беруть артефакти в інших, наймають робочу силу, все те, що роблю я. I am many. Я багато хто, але я ніколи не казав би нікому, що робити зі своїми дарами. Це ваше рішення, а не чиєсь інше. Not someone else's. Хуй пойми, що це відбувається. The emissary. Емісар хоче стати суддею, хто зможе увійти, але сама єдність не судить. But the unity itself doesn't judge.
to see what would happen. Щоб побачити, що з цього вийде. Ви, мабуть, не розумієте, скільки разів я це робив. Usually, Зазвичай саме ти гинеш, а той, хто плаче над твоїм тілом, стає емісаром. to become the emissary. Sometimes Іноді мені вдається зібрати вас усіх докупи і вирішити проблему одним махом. Іноді емісар the emissary, добирається до мене першим, і я ніколи не прибуваю. hundreds Сотні варіантів того, як я зламую сузір'я, майже ніколи це не ти. constellation. Те, що ти дістався до свого корабля самотужки, це щось новеньке. I took it as a Я sign сприйняв це як знак. Я не часто їх of отримую. those anymore. I've simply found Я просто зрозумів, що це найшвидший шлях alliance. розмови, укласти союзи, чекати слушного моменту для крадіжки. It's all Це так втомлює. I'll admit. Зізнаюсь, твоя втеча була найцікавішою подією за останній час. Quite as soon as I Як тільки я зрозумів, що сталося, я зрозумів, що мені потрібно дочекатись цієї зустрічі з емісаром, щоб вирішити, що з тобою робити. whoever created Той, хто створив артефакти і побудував ці храми, грає з нами в гру. Чий приз доступ до центру всього творіння. there are no Немає ніяких правил. Перемагає той, хто отримає всі частини. І я перемагав I've won знову і знову. and over. I don't kill for Я не вбиваю за єдність, я знаходжу найлегший шлях easiest до неї. pathway to it. Ні, ми завжди зустрічаємося в цей час, але це звичайна справа. Чи можемо ми помиритися? Ні. Honestly, Чесно кажучи, я вже почав дивуватися, чому я продовжую відвідувати зустріч, але це погана звичка, яка у мене з'явилась дуже давно. Можливо, мені просто подобається зустрічатись з емісаром, щоб позловтішатись. but you Але ви надали нам дещо нове для розмови. Можливо, ви випадковий випадок, а можливо, єдність нарешті відреагувала на всю мою важку роботу. finally responding to all my hard. Добре, блядь. Sure you have more questions. Ask. When all Що the таке арсенал? Коли всі артефакти зібрані, пристрій, який вони створюють, називається арсенал. Багато в чому це модель самого мультивсесвіту. through it you can Через нього можна досягти єдності, а звідти стати народженим від зірки. То ви намагаєтесь захистити артефакти, оберегти їх від зловживань? You've seen the Ви terror бачили, який жах викликає мисливець. Кожного разу, коли народжений unity. They get more artifacts. проходить через єдність, він отримає більше артефактів. Can't let Ми не можемо дозволити таким, як він, зловживати цими дарами, щоб знищувати все, що стоїть на шляху. different. Я ніколи не знав, хто ти, коли зустріну нову версію, але так багато в тобі залишається незмінним. It's hard. Це важко, але кожен всесвіт цінний по-своєму. У моєму вже ніколи не буде справжнього тебе, як і в твоєму не буде справжнього мене. As yours won't have its real me. Що станеться, коли ви вступите в єдність? It's not an easy Це нелегко описати, але єдність говоритиме з вами. Запропонує тобі шанс стати народженим зіркою. chance to become Starborn. You will be Ви залишите цей всесвіт, щоб переродитися. Всем, чим ви були раніше, зникне. be gone. Maybe that's why Можливо, саме тому він пропонує вибір співчуття. passion. Чи випробовує нас? Блять, і що? Before you leave, Перш ніж ти підеш, я хочу дещо тобі дати. Шлях до іншого артефакту, але також урок того, наскільки небезпечними вони можуть бути. dangerous they can be. Seek Шукай місяць старої землі, там є таємниці, які ти маєш відкрити для себе. must discover for yourself. Here, Ось, щоб відкрити шлях. Угу. and I am sorry we have not always been forthcoming. I hope you will see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure that they have gathered more information on the remaining artifacts. Part of me wonders what they will all say about what you have learned. But
Да, голову мені зламали знатно, блядь. Кого мені з них обрати? Is there a way to go faster than the speed of light? And none of that grav tech cheating? Тут вже, блін, і мульти всесвіти, і що тільки тут нема. Ага, може ще й з Танусом також. Landing site locked. Take us in. Тобто виходить, що в мультивсесвітах мій герой, мій персонаж в кожному з мультивсесвітів полює за цим. За артефактами. Але тільки в цій інтерпретації всесвіту він зробив так, як. Ну, коротше, до цього часу все йшло так, як йшло раніше. Та не то ні, Хельк. Мене просто все дуже сильно болить, розумієш? Болять, тут сустави болять в плечах. Спина болить, поясниця болить. В колінах сустави болять, суглоби болять. Там, де з'єднується стопа, болять суглоби. Стопи болять, все болить. Я. Може такий мій вигляд через те, що я терплю, то все, що мене болить. Але, ну, типу, сказати, що я виспався, це нічого не сказати, бо я не знаю, чи я виспався. Мільярд раз прокидався, жарко, душно і все таке тому подібне. Landing site's clear. All prepared. Hello, Captain. Блять, хоч би пошвидше, блять, той бруфен подіяв, щоб зняло трохи біль, блять, бо я вже заїбався. Терпіти цю хуйню.
Так, ще воду нам потрібно знайти. Невелика система, тут декілька планет, лише одна проблема буде з планетою, там багато буде що досліджувати, бо там життя є досить чимало. А так, то ми її швидко дослідимо. Я ту не дослідив, де ми були, де шукали Скорпіона. Жало Скорпіона. Я думав, ми якусь зброю проти цих народжених зіркою отримаємо. Але ні, ніхуя. Не знаю, це після смерті бабулі почав думати про свою старість. Бо я так не хочу помирати, як вона. То, що я бачив, то я собі бачив. Треба буде якось собі на старість назбирати гроші на евтаназію, кремацію і поховання десь в якійсь сраці світу. Це, блядь, мучитися нахуй, я їх. Хоча кажуть, що вона ще не, типу, недовго мучилась. Ті метастази, та вся хуйня її дуже швидко з'їла. Блядь, де вода? Йоптою, запри двері, блін. Дайте води. Ну, будь ласка, дайте воду, я полетів далі. Я сказав, що буде ізі-пізі. Що виходить, що я наїбав? Чи вони хочуть, щоб я по воду йшов в печеру? Я не хочу йти в печеру. Вона мусить бути на поверхні, бо вона показана на поверхні, що вона є. Що таке? Сука, якщо в печері зараз не буде води, я підхуярю когось тут на цій планеті. Взагалі ресурсів не бачу. Що це за звук був? А де звук? Аго, де мій звук? Ну, звук цього є, звуку машини нема. Ну. Будемо вважати, що ми якийсь беззвучний. Ну, гравітація прикольна тут. Я собі просто лечу на машинці. Нічого не можна було зробити, якийсь транспортний засіб, на якому можна так було би собі літати на будь-якій планеті.
Ні, ну на місяці не така ж гравітація, що можна так аж літати, мені здається. А, та тут ще й така печера, що тут може ресурсів і не бути. Навіть. Ахуєнно. От мені цікаво, я отримаю, можливо, цю броню, як вони називаються. Скажіть, я вам скажу, лопатка. Народжених зірками. Там, можливо, від вибору щось залежить. І що? Ну от на тобі, вода була тут. Я не знаю, що я би робив, якби в мене не було цієї дуйки, блін. Вона хоч трохи ганяє повітря по хаті. Хочу, щоб пішов сьогодні дощ, я не хочу сьогодні поливати. Якась радіовежа. Я не пам'ятаю, радіовежу я просто бачив чи ні. А то, що завтра буде прохолодніше, хочу, щоб дощ пішов пару днів. Щоб я піде, наприклад, дощ 3 дні буде дощу, то я уже загалом тиждень не треба буде нічого поливати. Привіт, Дензор. Лишень заради цього. Ну та і легше дихати буде. Так. Я не знаю. Ну та передавали тоді були минулого тижня, що буде гроза, там сиділи. То в Коломиї був дощ. В наступному селі, та яка поруч зі мною, був дощ. А до нашого не дійшов дощ. Ну, блядь, гравітація тут я їбу, либо був. We're never gonna get this job done with Grace mechanical tools. I know we should have gone with Arcmite. We're on Давай, не хочу я з вами оце. Я дослідив? Блядь, я ще не дослідив, ще не знайшов, воду не знайшов. Курва. Я думав, що я вже дослідив, та й собі такий на ізічах потопав. А, до речі, щоб ви, хто там не в курсі, я бачу кожного, хто заходить на стрім. Маньячка бачу, NPC бачу. Жужулю бачу. Хто ти такий? А, це якийсь спейсер? Ні. Все, довийобувались.
може і багато. Так, зараз хочу сісти. Та, блять, вирубай ту веб. Хочу сісти зручніше, бо. Ще не знаю, що його робити, блять. Minerals can be good on planets like this. Тут нас тут буде скільки виходить? Фауни 9, флори 5. Угу. Ой-ой-ой. Ну так, як бачиш, яка в нас погода є в Україні літом, то я би брав якийсь full tower, блять, не знаю, великий корпус і буде краще для охолодження, буде краще для циркуляції повітря всередині корпусу. Landing site is good to go. Я б також хотів колись замінити корпус на великий. І купити водяне охолодження на процесор. How can I be of service, Captain? А тут може бути храм? Але зазвичай, коли я перелітав на цю штуку, то писало, що тут є храм.
Ні, тут храма нема. Але є контакт з спейсерами. Але чи він в мене може вже і був? Oh, today's not your day. Today, not today. Там, до речі, дякую всім, хто прийняв участь у зборі на чуйку. Там вже єнот скидав мені фотки, що вже купили. Дякую, ви молодці. Там в Дискорді, в зборах я розмістив типу запис. А нащо тобі скляна кришка? Хоч бачити середину. Attack. Constellation vessel. Sam? Sam, is that you? I feel the little helpers are not you. Attack their target's jump system down. And the board is clear. If you have time, I'll have to talk before I have to head off. О, Ліліан Гард. Хуя собі, добрий день. I had it covered. У мене все було під контролем, але ж та під контролем корабель майже розхуярений. This incident as the second time I've saved you. It's not a competition, Sam. Sure it isn't. So there's that time at the asteroid belt, the one on Neon. 4. You always forget that cargo freighter with the explosives. 4. Definitely 4 then. But, Captain, in all seriousness, your help. I'm glad Blake scooped you up when he had the chance. You're a hell of a ranger. Is Cora on board? Mom! Oh, babe girl, it's so good to hear your voice. Can we come over and visit? Sadly not now, honey. I'm still on the clock. Prime never sleeps. At this point, I'd settle for a cat nap. I am planning a proper vacation one day. I hear Paradiso is nice. Та, нормально в Парадайзі. You've been planning since before I met you. Always with the wisecracks. And Captain, nice moves. It's good to know my daughter's in good hands. What about me? What about you, Sam? I'm kidding. You always said I need to have a better sense of humor. Forget I ever mentioned that. Take care. Я думав, що вони з Семом, типу, знову будуть разом, але ні. Ніфіга. Starting live procedure.
every rock is swimming in nitrogen and O2. Так, добре, з цим ми все. 93% досліджено. Ну, полетіли на цю планету. Beginning landing cycle. Роуфінг. А я, типу, що тобі сказати? Я і так гріндю. Та я грав в Fallout 76. Ой-ой-ой, скільки тут цього. Цікаво, по стандарту будуть, що тут на таких планетах зазвичай жучки-павучки лазять маленькі. В замерзлих рівнинах всяких оцих. Угу. Летючі є, бачу. І бачу на землі. Коралове серце пастух. Ну, десь я ж бачив, тільки, ну, от біг. От. Жучки-павучки. Ікстеч, ніхіба собі в нього тут. Ніхіба собі тут тип помер. Я бачу, що великого там павука. Так, ну тепер ми знаємо, що тут є такі великі павуки, літаючі істоти і маленькі жучки-павучки. І тут з ікстечем. Зоолог маст. Таке питання, на хіба він хотів усамітнитися з цим? А тепер ходи, як йолоп, і шукай цих маленьких жучків-павучків.
Блять, ще одного треба. Хоча вони можуть бути і в інших біомах, але вже щоб не туди-сюди не стрибати, то треба вже тут знайти. Треба 2 літаючих істот знайти. Добре, тут ми знайшли все. Замерзлі рівнини, хвойний ліс, можна взагалі до узбережжя топнути трішки ногою. Ну, ці літаючі істоти були і тут також. І тут нові маленькі жучки-павучки є. Так, не смійте нападати, я не хочу в вас стріляти. Мають десь бути ще маленькі жуки. А може я... А ні, ось є. Ще 2 треба таких знайти. Я думаю, що в океані остання істота. Так, зараз ми полетимо до сузір'я, я не знаю. О, є в океані. Я піду візьму води, вип'ю. Бо чую, що щось трохи подіяла таблетка, але спина не відпускає. Карасі випливайте, о, є, плавають карасі.
Так, добре. Тут у нас ще контакт з спейсером є. Bring all weapons online! Ha! Time to die! Хай стріляють по мені, не знаю. Just die already! Та ви будете стріляти? Ні? Не треба прокачати трошечки. А що, стріляти не можете, ні? Pound them to die! На таран візьму зараз, блядь. Так, 8, ще 7 раз треба поремонтуватись. Ну, типу, я прискорюю собі це все, бо. Ой, не то. Треба то довго літати, то все качати. А зараз хай вони собі постріляють. Я вже давно міг їх знищити і полетіти собі. Але. Не затаранив. Курва. Так, ще 4 рази. І пришвидшитись мені ще 15 разів.
Тільки мені ще це пришвидшуватись треба, блядь. Ще один раз. І все, блін. Тіп, тобі піздати, ти знаєш, що ти вже давно мав здохнути. Я просто прокачувався. Під час розгону всі вороги втрачають зв'язок з гравцем і можуть знову захопити його в ціль лише після того, як гравець припинить розгін. Ну, та типу для зоряних баталій саме те, що треба. Вантаж. Тут що, це треба буде прокачати. Ну, це тут для озброєння. Я цими озброєннями не користуюсь, тому що поки що туди нічого не вкидаю. Іноді ремонт одного блоку системи призводить до ремонту всієї системи. Заєбісь. Заєбісь. Що тут статус здоров'я? Так, ну тут в мене трішечки задохуя в цьому. В енджині достатньо так буде. Можна трохи тут забрати. Тут чирікнути сюди. Це нам потрібно. Куди нам потрібно? Нам потрібно кудись. А, і тут ще якийсь є корабель. Полетіли, подивимося, що то за корабель. Корабель. We'd love to talk. Ой, блядь, це знов цей пілігрім, нахуй. Safe travels, stranger. Не хочу я з вами говорити. І що це за корабель? Коябель, коябель, коябель. Neon's got nothing on New Atlantis. Блядь, і хочеться кави. І не хочеться кави. Sometimes still can't believe I got my own room here. I keep thinking they'll one day say it was all an elaborate practical joke. Так, що тут зібрались всі? Mateo told us about your Матео розповів нам про твою подорож паломника. found it, didn't you? Ти знайшов її, чи не так? Значення єдності. Wait. Say that again. Повтори, що ти сказав. Multiple Множинні universes? світи? Та. You can't possibly Ви не mean. можете мати на увазі те, що я думаю. Yes, Та, I блядь. wouldn't mind a little. Так, я б не проти дізнати трохи більше деталей. Я зустрів версію Барета. Він сказав мені, що єдність створює народжених зіркою. Вони можуть перетинати всесвіти. I don't even want to think Я about навіть не this. хочу думати про фізіологічні зміни, які тобі знадобляться для подорожі між всесвітами. Plus what it would do Плюс to те, me. що це зробить з розумом, просвітлення або забуття, як з мисливцем. Like the hunter. You have the У вас є можливість досягти найближчого до вашого бога, що може існувати, і ви сумніваєтесь? And you're second guessing it?
One doesn't approach. Ніхто не наближається до потойбічного світу без певного трепету. You're right. Ти маєш рацію, ми повинні побачити єдність на власні очі. Not to make a Не хочу робити різких поворотів у великій касі, але я Bruce, підлатав око. stop blinking. Let me know when you're ready to follow Дай up. мені знати, коли будеш готовий простежити за тим, що воно... These last glimpses from Ті останні проблиски від ока з найвіддаленіших околиць відомого простору. Можливо, це єдині уламки, що залишились поза руками народжених зіркою. catch a smile out there. Блять, ну що вони... Я розумію, що це машинний переклад, ну... Catch your smile over there. Що це означає, блять? Це ж їхні оці. Крилаті вислови, як срав пес на овес. Так, останні проблиски. Відправляйтеся на Фрей, перейдіть до... What the fuck? What the fuck? І куди це нам летіти? Десь в єбіня. В єбіня, в єбіня. Полетів я. I picked up something you might be interested in. Ну, от скажіть, на що вони мене відсилають ті системи, в яких я ще не був? Щоб що? Щоб я ото досліджував все? Я ж не можу втриматися, я ж мушу то все потім дослідити, обмацати, під кожним кущиком надзюрити, позначити свою територію, що я тут був. Це ж... ні. Ну я просто можу в один чудовий момент... Отут хоча б якось по-іншому називаються. От ампер, якось це по-різному називається. А то там, наприклад, місяць 1, місяць 2, місяць 3, місяць 4. Ні, місяць 1, місяць 1Б, місяць 1А, місяць 1С. Отакого. Потім місяць 4, 2, місяць 5. Отак. Буде. Буде. Еральд із Рівії. Нікчема. О, планету назвали Нікчема, блядь. Хлопці, звідки ви? З Нікчеми. Touching down. You wear this suit enough, eventually you don't even notice it. Так, залізо є. Гелій ще треба знайти. Так, мені треба піти знайти якусь подушку, покласти собі під спину, бо це добром не закінчиться.
Здоров, Данік. Так, все, зараз спробую сістися з тією подушкою. Але поклав подушку, то, блять, на сраку місця майже нема. О, йо. Блять, без подушки хуйово, з подушкою не можу влізати. Зараз. Не знаю, від чого це може боліти поперек. Хоча що не знаю, що, блядь, перший раз в житті. Якоїсь хуйні. Що ви, пане Данік, поробляли? Зараз. Я мушу просто всістись, щоб зручно було сидіти, щоб я ще пострімив пару годин. Фух. Я ж задихався. This place ain't for the likes of you. You will pay for that. You have no idea. Ну, от. Елі бачив десь тут. То якби не я, то ти би собі ще грав в Сталкера якийсь час, а то я віддав тобі костюм, в тебе сенсу грати не залишилося. Правда? Правда. Думав, що новенький журнал якийсь, але ні. Старенький.
А що, квести би проходив? We got company, I think. Ну, давай, стріляй. Ну. Блять, навіть не попадає, бля. Я це читав. Я вже навіть інколи пам'ятаю, які я записники читав. Подивлячись на базах, на яких я був. Тому все подібне. Більшість всяких дослідницьких лабораторій, якщо вони занедбані, вони можуть бути або занедбані, або захоплені кимось. Ну, якщо вони занедбані, то вони через недбале ставлення керівництва певних компаній і відповідальних людей до цього. Вам пиздить. То стається через недбале ставлення керівництва і відповідальних за ті проекти людей. Ще також бувають якісь невдалі досліди проводять. Також через це занедбуються всякі лабораторії. Gotcha! Ну, а потім вже захоплюються всякими різними фракціями. Ну от. Добре, давайте я вам розкажу, що сталося з цією станцією. Типа, вони подавали запит на те, що їм треба поремонтувати охолоджуючі системи, бо вони виходять з ладу. Типу, Рюджинс не надали їм повністю всього, що вони просили. Ну, давай. Бачили? Стрельнув в мене і його відкинуло. Давай, ну ще раз давай. Ой, бля, ти зараз. О, давай ще. I ain't never getting used to that. Я качаю навички, не дивіться на мене, блядь. Тільки які я не пам'ятаю, якісь з цих десь тут. Ага. Чи ні?
Dead! Dead! Там ти дід, я не дід. You be the one! There you are! Ну я не ходжу. Треба що знайти ключ від лабораторії кріогенних досліджень. Я, блядь, не пам'ятаю, де той ключ. Я не пам'ятаю. Але я знаю, що точно пройшов десь звідси. There you are! О, десь тут і ключ лежить. Я пам'ятаю, що він на столі біля компа лежав колись. All you. Hey you, fuck you. Just need... Shit! You're already dead! Тут зараз десь має вище лежати там труп, і в нього буде оцей записник, в якому буде розповідь. Що його не послухали, і він як міг, так тримав цю станцію в нормальному стані, але.
Це у нас залишилось ще два цих. 2. Десь ще має бути фінальний лут. Я не знаю, де. I don't know where it is. Кольбальт. І блискавки. Я вже щось останнім часом припинив зламувати всякі сейфи, тільки коли дуже хочу, тоді зламую, а так я не бачу я сенсу. Я тоді був впарувався, все зламав, все лутав, літав, продавав, літав, продавав. А що, на що я гроші маю тратити? Якщо немає, я думав, кораблі там будуть якісь шикардосні, ще щось, а нема, блядь. When the time's right, I'd appreciate a chat. Що таке, Сем? So we know the answer. Who are Хто такі зоряні діти? Well, we are. We're some cracked mirror version of ourselves. The whole thing seems unreal. Yeah. Who's keeping track? You know, yeah, +1 for Team Sam. I was hoping the Starborn were somehow so advanced that their concerns were cosmic, significant. Instead, they're fighting over goddamn toys like we've been doing since caveman times. It's just a stupid game to them. And all our deaths and suffering, now relevant. If you say so. So the Unity is a gateway. A gateway, and you have a chance to go through it. I'd be lying if it doesn't sound like the adventure of a lifetime. I don't know if you're taking anyone with you, but if you take me, I got no idea if I'd go through or not. If it weren't for Cora, I'd jump on it in a heartbeat. Cora would probably shove both of us out of the way and dive in for... Exactly. Right. I know it's your decision who to work with, but you gotta remember that the Hunter murdered our friend. Sure, the emissary may be a version of Barrett, but he's not our Barrett. But that doesn't make what the Hunter did right. Not by a long shot. If the Starborn are party crashers from different universes, I'd side with the one that's not willing to murder innocents to win. Excellent. Glad to hear it. My head is still spinning. Take care. Ой, take care, блядь. Я пам'ятаю цей їбучий комплекс, бо я тут блукав дуже довго. Better we get it than someone else. От і ця кімната, яку я шукав. Ну, так я і розповідав про те, що я нафармив кучу ресурсів, кучу всього. Був би лише час будувати ці форпости і все інше, але... I don't wanna do this right now. Тепер згадай, як звідси вийти. Хочу швидкий телепорт звідси.
Ой, там нічого не буде. Ні, туди не треба. Я колись робив ту помилку, там нічого нема. Оп, оп. Але я і продовжую далі збирати ці всі ресурси. Дякую, Сем, що ти зрозумів, що ти став в мене поперед цього. Поперед дороги. Ні, не сюди. Чи вказую сюди? Але ні, нам не сюди. Заїбався. Заплутався, куди йти. Має сенсу будувати просто так, потрібна якась ціль, як будувався 2 рази з певними цілями. Ну. Там є досягнення, побудувати 5 форпостів і з'єднати їх терміналами. Я вже контрабанду навіть не збираю, якщо чесно. Не бачу я в ній сенсу. Типу, ризикувати, вести той вантаж заради чого, якщо то все я можу. Ой-ой-ой, тут досліджувати, не передосліджувати. Freya. Іду подивлюсь, що дід робить, і вернусь. Ой.
я тут. Що там нам каже погода? Треба подивитись, на яку годину вимкнення заплановані. Нема вимкнень сьогодні. Але якщо буде гроза, то 100% будуть вимкнення. Ну, я не розумію, на коли це дощ показано, що буде. От субота-неділя в прогнозі були дощі, зараз дощів нема вже в суботу-неділю. Так, що тут у нас показано? Ага, якщо буде дощ, то буде аж ввечері. Піздець. Ну, надіятись на дощ, то дурна справа. Треба буде все рівно йти самому поливати. Бо я вже був надіявся на дощ, то що не було, то. Weapons free. Take him down. Took out their draft drive. Target's grab drive is disabled. The Freestar Collective owes you, Stringer. It got a little too exciting, but I think we had it covered. Any way we can repay? Не треба мені ніяк віддячувати, утилізую все, що є. I can't stay here gabbing all day. Fly safe. Landing struts primed. Retro's firing. Було би добре, щоб пару днів пішов дощ. Greetings, Captain. Я буду досліджувати систему, блін, я потім не хочу цим займатися. Enemy propulsion down. They should be much easier to
this bird on the ground. Hello, Captain. Let's see what's on this ball. No organics near here at all. Притулок у печері не знаходив ще ніколи. Тому вирішив сюди завітати на чуть-чуть. Дейтерій. А ні, десь по... коротше. Дивимося, що це за печера така. Маріголделі Лантос. Ім'я, що в процесі розробки. Це, м'яко кажучи, цікаве відкриття. Судячи з наших експериментів, це міксотроф. Він більше схиляється до процесів фотосинтезу, оскільки під час ізоляції йому фактично нічим харчуватися. День 0. Показники життєдіяльності зі станції були дещо правильними. Схоже, що величезний вулик справді існував, але зараз він в стані спокою. Первинне дослідження мішків показало відсутність ознак життя, що це підтверджує. Однак в водоймі життя все ж є. Нам потрібно звірити ці організми з нашою базою даних, але я переконаний, що ми виявили новий вид. Я надіслав запит на станцію, щоб доставити припаси та обладнання для допомоги в облаштуванні оперативної бази. Grab everything useful.
Хтось їх переїбашив тут. Відколи наші друзі-закліптики приєднались до нас, мені доводиться ретельніше стежити за нашими цінностями, включаючи ключі. Головний ключ від вхідних дверей із печери перенесуть у наш закритий житловий сектор. Будь ласка, заберіть цей ключ і покладіть його на тримач у нашій робочій зоні. Тримайте його поруч, бо це наш єдиний екземпляр. Я не хочу, щоб він потрапив до рук недоброчесного найманця закліптики. Щодо ключа від сховища зі зброєю, то він у мене буде при собі завжди з тих самих причин. Щоб не псувати стосунки з найманцями, я залишив нашу зброю там, але вона буде під замком. Також буду з ними наглядати. Ключа тут ні. Ну, хтось же ж на них тут напав, з турелі порозхуярював, найманців розхуярено. Пишу тобі, щоб дізнатися, що є у тебе якісь зв'язки з безпекою поза межами наших звичайних постачальників. Я знаю, що у нас бюджет і так обмежений, але ці турелі, які вони надали, ламаються частіше, ніж працюють. Слухай, якщо нам доведеться звернутися до найманців екліптики, я не проти, будемо використовувати будь-що, Джон. Але хто їх тут всіх перехуярив? Ні, дякую, я не хочу. А ні, початківця можна і зламати.
Блять, та заїбали, все позачиняли тут. Потім на Фрею полетимо. Зараз хочу тут побути трохи. Один з трьох. Ніби з подушкою зручно сидіти, але для сраки місця мало. Take us in. Ах. Good day, Captain. А коли я цю планету дослідив? Тор, мідь, вода. Touching down. Ні, то інша планета.
Блядь, ще шкіра з голови злазить, сука, так. Інколи чухається. Ще одна монета в список. Ну, Hostility will not be треба tolerated. було. Target has lost shields. They're vulnerable. Ram drive is toast. Enemy's grab drive out of commission, taking down their shields. You can't win this! It's over. Unknown Belows, Crimson Fleet. Your designation. Any way we can repay you? Here's hoping you find. You take care out there. Landing site looks clean. Let's set it down. Ну, Хелік, ти знаєш, чого я в неділю не міг бути в кепці? Тому і згорів на сонці. Once you realize how precious life is. А так, то я також завжди в екіпаріку ходжу.
Дивлюсь, що найчастіше на планета гелій, алюміній, мідь з ресурсів. Найбільш розповсюджені. Нікель де-інде. We're locked in and landing. No life signs nearby. Just another dead rock. Літій я не знайшов, ні. Хе-хе-хе. Паний. Ну, майже всі ресурси були тут, але чогось одного немає, не знаю чого. Лоросан, напевно ж. А, ну ще залізо часто всюди трапляється. Landing struts primed. Retros firing. Time to tell Cora we're back. Мені цікаво, скільки я вже десь дослідив Starting right. живих планет. Було б прикольно, якби вони зробили, коли ти
в космосі дослідив планету, щоб воно якимось відтінком би підсвічувалось ще кольором. Sure could use your help. I had a good feeling about you. We just need a little. You're a lifesaver. Let's put this bird on the ground. Чого мене знайшли алкани? Helix green, ready to land. Ну, там наостанок буде планета з життям, то буде трохи цікавіше, бо буде що досліджувати. Greetings, Captain. Нікель і уран треба ще знайти. Ну, його може тут не бути. Бачу я Нікель.
Де ж я його бачу, коли йшов? Де він? Landing site's clear. All green here. Minerals can be good on planets like this. Hello, Captain. Ну і найсмачніше це ця планета. Landing site is good to go. Hi. Please disregard. I attempted an informal greeting, but I am... Не смійте нападати. See if you can get me vid reception. I'm missing my stories.
Ну, пише, що біом у нас ще не завершений. Але вже 5 з 6 є істот. Воду я ще не знайшов. І природні особливості планети. Я ж субшейф не наблюдаю тут. Блять, хтось на нас нападатиме зараз.
Хімічні, 1300 метрів. Швидко дослідив цю планету якось так. Десь приблизно йде від 40 хвилин на дослідження системи, залежно скільки планет, скільки супутників, скільки живих. Це 400 метрів. Це виходить, що на Фреї в нас буде останній артефакт з відомих. І ще казали, що мені треба на місяць потрапити.
Я так і не знаю, я сонячну систему дослідив повністю чи не дослідив повністю. Кіт, не лякайся, то крісло скрипить. This is genuine NASA tech. Whew, goosebumps. They find something good. Okay, confession time. Гаразд, час відповіді. Бути самотнім на місячній базі це найгірше. The worst. I only get like an hour to use the communication link to Я маю лише годину, щоб скористатися зв'язком із землею раз на 2 дні. І дозвольте сказати вам, що є And there's like знайомство на відстані, а є просто довгі знайомства на відстані, розумієте? oh, hey there. О, привіт! Я вчений, маю постійну роботу, хочу запросити тебе на каву десь через 6 місяців, коли повернуся з космосу. I'm back from space. It's not a great opening line. Не дуже вдалий початок. You seriously can't get a date? Ти реально не можеш запросити дівчину на побачення, ти ж астронавт. Just you. You ever get jealous? Ти коли-небудь ревнував? Ну знаєш, до команди на верфі, які будують справжні кораблі, що мандруватимуть до зірок. Literally on a base. Я буквально на базі на місяці. Come on. Оближ, Сабіно, я тут намагаюся поділитися своїми мріями. Well, your dreams Ну, are твої мрії завжди there, там but і never ніколи тут, here, where де the живуть fun інші, тому ти не можеш просто бути щасливою, виконуючи свою роботу. Where's the fun in that? Що в цьому цікавого? Nova Galactic Project. Журнал проекту Нова Галактика, головний інженер Ланг Цу. Я визнаю, що це найдисципліновіша
команда, якою я коли-небудь керував. Малькольм продовжує красти обчислювальний час на Вольтер і думає, що... А собі на самим часом відволікається, але нікому не говорить чому. Я дійсно повинен вимагати відповіді від них обох, але, чесно кажучи, я занадто зайнятий цим контрактом, як і всі ми. Незважаючи на все, що відбувається в нашому особистому житті, є щось особливе в тому, що ми будуємо тут. Треба всі записники тепер знайти. Перший, третій. Начебто як. Вольтер — це щось особливе. Суперкомп'ютер настільки потужний, що його розмістили на місяці, що він не перегрівався. Що за цією логікою вони мали б запускати його суто у вакуумі космосу, але агов, гарний маркетинговий матеріал. Упродовж деякі вільні години запускаючи деякі твої симулятори просто тому, що я можу. Моя улюблена поки що симуляція звуку кожної качки на землі. Що досліджуємо місяць зараз? Оце, типу, не обов'язково зібрати всі планшети, але... О. Журнал проекту «Нова галактика». Головний інженер Лангсу. Вольтер переконфігурується до цієї нової ініціативи. Математика, яку нас просять обчислити, амбітна навіть для суперкомп'ютера. З таким же успіхом ми могли б попросити його прорахувати кожну піщинку в кожній пустелі на землі. Хто придумав ці оригінальні рівняння? Наш партнер не дуже відвертий щодо цього. Кожне моє запитання проходить через якийсь секретний канал. Я здивований, що ми взагалі знаємо, що працюємо над кораблем. Де ще можуть бути ці журнальчики їхні? Шостий. Коли я прийняв призначення сюди, нам сказали взяти з собою кілька особистих речей. В одному психологічному дослідженні сказано, що це допомагає, коли ти так довго перебуваєш далеко від землі. Мені в бороду не жарко. Мені щойно повідомили, що вона померла. Наступний шаттл буде тільки через 3 місяці, так що я не зможу полетіти на похорон. Прощавай, бабулю. Дякую, що вчила мене математики. Вона привела мене на місяць. Я хочу нагадати дослідницькій групі, що Вольтер – це суперкомп'ютер з високим ступенем пріоритетності, який наразі використовується виключно в рамках проекту Призма. Він не призначений для ваших особистих проєктів. Так, цікаво подивитися, скільки десяткових знаків після коми він може обчислити, скільки бітів шифрування він може зламати грубою силою, або чи можна імітувати настільний теніс з ідеальною аеродинамічною симуляцією, але на це буде час пізніше. Наразі мені потрібно, щоб усі зосередились на тому, щоб вкластися в дедлайн. Ми розробляємо нову захоплюючу аерокосмічну технологію разом з нашим партнером і клієнтом. Цього має бути більше, ніж достатньо, щоб ніхто не нудьгував. Ми раді повідомити, що сьогодні відбудеться перший тестовий запуск проекту Призма. Я хотів би, щоб всі були готові приєднатись до нас на даху о 9:00 за східним часом. Нагадую, будь ласка, синхронізуйте годинники за східним часом. Наш партнер також буде
на радіо під час запуску. Ми будемо записувати подію, тож будьте на висоті. Відтворити запис на даху. На даху я на даху. Час розкрутити двигуна майже закінчив. Загальний час 5 хвилин 22 секунди, точно за графіком. Як тримаються клапани Гелію-3? Ми двічі перевірили занепокоєння щодо витоку сьогодні вранці перед запуском. Всі сигнали в нормі. Є якісь зміни в послідовності обчислень від Вольтера? Жодних змін з моменту завантаження останніх даних вчора. Звідти до Юпітера рукою подати. Одного дня комп'ютер буде на борту космічного корабля. По одному диву науки це зараз Канаверал. Починаємо відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Це чисто нова. Індикатори в нормі. Корабель має бути на орбіті Юпітера прямо зараз. Вони гравій двигун винайшли. Візуальне підтвердження буде можливо через 32 хвилини. Боюся, що швидкість світла в наші дні дуже низька. Як це порушувати закони фізики, Канаверал? Ми всі тут. В НАСА дуже схвильовані, не буду брехати. Достатньо схвильований, щоб сказати мені, де ти взяв дані? Не через мільйони років ново.
my first shock of cold. Is it weird that I like it? Цікава локація. Побувати на землі після її знищення. А у вас залишились ще якісь пам'ятки на землі, крім. Треба буде загуглити зараз. And why didn't you get there? О, снігова куля НАСА. Okay, we gotta get this power. Look around. Є 5 пам'яток на землі. Курва, іди. Хочу подивитися. Pre-flight check. Remember, no agricultural products past here. And hit up the duty-free first.
Так. Station log. Dr. Judith Tatkin. Станційний журнал. Доктор Джуді Таньєн. Нещодавна доставка з Марсу. Тривожна. Я очікувала на зразки гірських порід або, можливо, скам'янілості мікробного життя. Натомість доктор Віктор Айза прибув з 2 військовими. Все, що вони привезли, засекречено. Що може знадобитись фізику-теоретику What could it be зі зразком Марса? need with a sample from station log? Dr. Стаціонарний журнал. Доктор Джуді Татьєн. Я намагалась знайти спільну мову з доктором Айзою Віктора, To see what щоб дізнатися, що відбувається. Його команда повністю захопила одну з лабораторій, і ті 2 військових перевіряють, хто входить і виходить. Я пожартувала, що, можливо, він знайшов маленького сірого чоловічка і робить розтин. Він дуже зблід. Через 2 дні він надсилає мені запит прохання надати більше інформації про мій досвід у матеріалознавстві, металургійній інженерії. Завтра у нас зустріч, і, здається, мене запрошують до лабораторії. Station log. Стаціонарний на. Я ніколи так не нервувала з часу захисту дисертації. 4 години розмов з Віктором та його командою про теоретичні метали, атомні зв'язки, навіть півгодини відхилення в бік Atomic bond. магнетизму, яке, я впевнена, було лише для того, щоб збити мене зі сліду того, про що ми говорили. Потім я побачила лабораторію. Я не знаю, як багато я повинна сказати, але періодичну таблицю просто викинули з вікна. But the periodic table just got thrown out the window. Пам'ятайте, що фінальна перевірка життєво важливих показників і герметичності костюмів є обов'язковою. Так ми пройшли довгий шлях, що стосується допусків. Так, кількість людей, допущених до запуску, набагато більше, ніж раніше, але життя цих людей – це ще в наших руках. Я знаю, що ходять чутки про те, що наступний запуск може бути скасований, але давайте не будемо зациклюватись на цьому. Припускайте, що це завжди час іти. Ваш професіоналізм робить космічні подорожі трохи безпечнішими, і ми можемо використати кожну унцію, яку зможемо отримати. Знайти інформацію про марсіанський зразок. Щось таке вони знайшли на тому Марсі. Just how big is this place? Йобаний в рот. This is so cool. Man, I could spend hours down here. Марсохід. З 68 по 72 рік проект Аполлон був першою успішною програмою, що мала на меті доставити людство на супутник Землі Місяць.
Перша посадка на місяць відбулась 20 липня 69-го року, була фактично 11-тим польотом Аполлона, а всі попередні запуски тестували всі модулі орбіти та інші критичні дані, необхідні для того, щоб астронавти могли досягти місяця і безпечно повернутися. Костюмчик отримали тут. 65 по 66 рік багато в чому проект Gemini був навчальною місією, хоча кінцевою метою НАСА було висадити людину на місяць. На багато питань потрібно було відповісти щодо того, як цей проект Аполлон міг навіть розпочатися. Завданням Gemini було відповісти на питання, як людина може вижити в космосі протягом багатьох днів, як з'єднати космічні кораблі між собою і як вдосконалити технологію скафандрів, щоб для роботи за межами космічних кораблів. У 2150 році вчені вперше передбачили знищення нашої улюбленої Землі. Атмосферні явища призведуть до того, що повітря, яким ми дихаємо, розпорошиться за межами земного тяжіння, прирікаючи на загибель все живе, що залишилось. Приблизно 50 років, що залишилось до кінця, дали НАСА та іншим космічним агентствам по всьому світу можливість перенести людство подалі від неминучої загибелі до зірок. Частково завдяки розробці гравітаційного двигуна людство буде жити далі. Шукайте марсіанського ровер на Марсі. Програма Mars Exploration Rover стартувала у 2003 році і дозволила дистанційно досліджувати та вивчати Марс. Було створено 2 марсоходи-близнюки, які отримали назву Spirit і Opportunity. У той час, як Spirit припинив функцію зв'язку у 2010 році, марсохід Opportunity продовжував працювати до 2018 року, перевищивши початково запланований термін більше ніж на 14 років. Місячний модуль Орел став першим пілотованим космічним кораблем, який здійснив посадку на супутнику Землі місяці. Починаючи з місії Аполлон-11, аналогом Орла був командний модуль Колумбія, від якого місячний модуль мав відокремитись, а потім знову приєднатися до нього. Колумбія доставляла астронавтів на орбіту місяця і назад, а Ігл, Орел, доставляв їх на поверхню місяця і назад. Проект Призма. НАСА співпрацює з Нова Галактика, творцями суперкомп'ютера Волтаїр, над амбітним аерокосмічним проектом з подолання самої гравітації. Результатом став перший космічний корабель, здатний подорожувати швидше за світло. Під час першої успішної подорожі астронавти досягли Юпітера за мить, на що раніше пішли б роки. Прикольно виглядає, дивись який. Та ти що? От де би мені оці всі частини від нього взяти? Зробіть, будь ласка, кліп цього корабля, я попробую його побудувати потім. Хоча довгострокові місії в космос почались наприкінці 90-х років, з таких програм, як Міжнародна космічна станція, людство почало жити на інших планетах майже 100 років по тому. Невеликі аванпости з 5 або менше науково-дослідницьких команд з часом поступилися місцем цілим колоніям на Марсі та інших орбітальних тілах нашої сонячної системи. НАСА співпрацює з Нова Галактика, творцями суперкомп'ютера над амбітним... Ага, ну це ми вже читали.
Це напевно, що це і є той комп'ютер. Комп'ютер. Я просто не розумію, звідки взялися. Щось не так з математикою, я думаю, що вона досить проста. Це не те, про що я питаю. Нам не вдалося витягти навіть зразок матеріалу з об'єкта. Немає пояснення гравітаційним ефектам, немає графіка руху, щоб пояснити його гармонійні частоти. Я навіть не можу встановити температуру плавлення. Але ви змусили мене будувати ці прототипи колайдерів місяцями, а тепер ви хочете, щоб я закачав туди гелій-3 на основі рівняння, яке ви написали на клятій серветці? Мені просто потрібно, щоб ви довіряли мені. Я тобі довіряла, ми продовжуємо битись головою об цегляну стіну, нічого не отримуючи, а ти продовжуєш вигадувати щось нове, ніби знаєш, що станеться. Звідки ти береш інформацію, Вікторе? Вибач, Джудіч, слухай, не тут, гаразд? Десь за межами бази, я все тобі розповім. Я не брешу, ясно? Ми знайдемо тут щось важливе, обіцяю. Якісь системні блоки. This is history. This is where they figured it out. The hard science the settled systems was built on. Too bad about the cave-in, but at least the museum was intact. Таємниця першого міжгалактичного польоту, гра від двигуна і всього іншого. Ну, інфу їм, напевно, що дали оці зори народжень.
А яка кінцева мета того, що вони допомогли з гравідвигуном? Щоб людство розвинулось, почало подорожувати, заселяти безмежний простір і шукати ці артефакти в кінцевому варіанті. Скоріше за все, так. Але було б якось доречно, якби ти приходиш там, де. Ну, от, цей центр НАСА, де ми зараз, так? Тут же ж мають бути застарілі технології, а так дивишся, що всі компоненти, всякі ці запчастини, вони всі такі самі, як зараз використовують. Тобто виходить, що людство не прогресануло за ці роки, що відколи перший раз стрибнули. Адаптивна рамка, це все. Та я би собі відюху якусь тут знайшов, було би заєбісь. О, перший робот.
Fosco's great-great-grandpa. Hey, buddy. Well, they don't need it. Так, що у нас тут? Сигналу нема. Just how far does this complex go? Дякую за рейд, привіт. Так, що у нас тут буде? Ну, може, це десь треба знайти якусь карту, щоб відвідати всі визначні місця, які залишилися на планеті Земля. Скільки вже годин? Багато. Я, навіть не знаю, як тобі сказати скільки. Рахуй зараз 4 години. «258», коротше, 262 години. I wonder what they stored here. Getting close to the good stuff, I can tell.
Ну, я так, напевно, що казав відносно, що 200. You make that look too damn easy. Ну, та, оновлювали, однак є один мінус, який я побачив в грі. Ой-ой-ой. Я туди не хочу ще, але може мені туди треба F5. Єдиний мінус це. Можливо, я сюди зарано потрапив. Мені здається, що зарано. Так, потім дослідимо тут. Це інколи багуються персонажі, і ти не можеш пройти якийсь певний квест. Так, там вже бачу трупики є. Так, там гравітації 0. Так. Процедура безпеки. Перевірте всі беджі перед тим, як дозволити доступ. Так, навіть у генералів мені байдуже, як вони розлютяться. Це прямий наказ міністра. Абсолютно ніяких телефонів чи записуючих пристроїв. Ці письмові матеріали, блокноти, записники мають бути перевірені на виході з лабораторії. Конфіскуйте все, що містить конфіденційну інформацію. 14 квітня 2138 року. Журнал проекту. Сьогодні ми увімкнули прототип. Гравітаційне поле навколо нього почало згортатися, як ми давно підозрювали. На десятках вільних об'єктів довкола лабораторії спостерігається повна версія гравітаційного притягання. Я домовився про зустріч з директорами, щоб запропонувати більш масштабний тест. Прототип доводить, що нам більше не потрібен оригінал, але подальша робота повинна відбуватися в космосі, десь, де є багато гелію-3, із цивільним партнером. Хтось із доступом до великих виробничих ресурсів та обчислювального обладнання. Сконструювати гравітаційні складники, підтягнути дальній край сонячної системи ближче до нас. Все це стане можливим. 8 грудня 2141 року. Журнал проекту. Доктор Джудіт Татьєн. Сьогодні я спостерігала з місяця за випробуванням гравітаційного двигуна. Це був перший раз, коли ми змогли поговорити з командою Нова Галактик безпосередньо. Раніше багато чого трималося в таємниці, а зараз всі хочуть якомога більше розголосу. Я вже бачу пропозиції щодо виробництва сотень накопичувачів, експедиції на Альфа Центавра і далі. Це все так приголомшує і хвилює. Можуть пройти роки, десятиліття, перш ніж ми дізнаємось, якими можуть бути всі побічні ефекти роботи гравітаційного двигуна. Але зараз ніхто не хоче про це чути. Немов зграя першопроходців, що мчать до краю кордону, не знаючи про ведмедів грізлі в горах. Окей. А нам що, все ж таки сюди? Що це таке внизу лежить? Всього їх 10. Я думаю, що може навіть з тим є якась ачівочка. Так, в мене вже перегруз.
drop some of that. Іди сюди. Ready to tackle whatever the Starfield throws. Hey, if you find a new pistol, need to check on the girl child. Угу. Це ми сюди прилетіли, але я десь бачив, щоб ось труп. Хто це у нас такий цікавий? Може, ти ще Дайнзор десь карту надибав, де їх шукати на землі? Можеш кинути в Дискорді, щоб вона в мене була, я потім буду мати час, то прочитаю. Bingo. Let's see what we got.
О, Віктор Айза. А чо ти помер? Так. Будь ласка, будьте обережені під час проходження енергії через прототип. Закріпіть всі незакріплені предмети і попросіть дослідників вивернути кишені, зняти прикраси, годинники тощо. Нагадуємо, що якщо ядро накопичувача містить незамінний зразок і всі дані знаходяться під суворим контролем. Будьте обережні з усіма дослідницькими матеріалами і переконайтеся, що інформація не покине межі лабораторії. 12 лютого 49-го року. Лангсу. Мені так і не вдалося побувати у ваших лабораторіях, коли ми працювали над проектами гравітаційного двигуна. Віктор Айза. Зараз це здається давньою історією. Єдине, що ми робимо зараз, запускаємо метеорологічні супутники. Лангсу. Гадаю, це така ж гарна відставка, як і будь-яка інша. Тепер про проект Деметра. Ви хочете, щоб ми допомогли вам у виробництві сканерів для кращого відстеження нових метеорологічних моделей, які ми спостерігаємо? Ми припускаємо, що плюси можуть природним чином зміщуватися, викликаючи певні гравітаційні коливання, які руйнують наші старі моделі. Чому вам потрібні такі малі допуски при скануванні? Що ви намагаєтесь знайти? Я просто хочу бути впевненим. Не схоже, що ми багато чого робимо в наші дні так чи інакше. Дні слави минули. Чому б не кинути собі виклик, поки нас не списали з підручники історії? Серпень 49-го. Джуді Татьєн, Віктор Айза, Лангсу. Як ви і просили, команда астрофізичних досліджень провела повний аналіз даних, які ви нам надали. Вимірювання магнітосфери Землі показують чіткі ознаки коливань, які часто корелюють з періодами частих і великих сплесків гравітаційних хвиль, що входять від місяця. Ці гравітаційні хвилі, схоже, впливають на магнітний екран, який забезпечує внутрішнє ядро Землі, і можуть впливати на саме ядро, враховуючи близькість до джерела. Дані показують, що швидкість змін зростає експоненціально. Коли наша магнітосфера слабша, її здатність захищати нас від сонячного вітру слабшою. Окрім руйнівного впливу сонячної радіації, це призведе до чогось більш жахливого – розпилення або здирання нашої атмосфери. Таке вже траплялося з Марсом, планетою, яку вивчали з перших днів космонавтики, щоб зазирнути в можливе майбутнє Землі. Ми боїмося, що це майбутнє може бути ближчим, ніж ми коли-небудь могли собі уявити. Дехто може вважати ці дані нормальними. Історичні коливання і зміни полярності ядра Землі були, але це на порядки більше. Ми бачимо відлуння дебатів попередніх поколінь про глобальне потепління, і ми хочемо, щоб наука тут була зрозумілою. Подібно до хвиль в океані, ці гравітаційні хвилі підіймаються і врешті-решт врізаються в берег, землю, з руйнівними наслідками. Доктор Люк Ендрюс, головний науковий співробітник АРТ. 22 серпня 49-го року. Я знаю, що бачу, Вікторе. Дані, що надходять зі спутників, дуже чіткі. Це гравітаційні двигуни. Всі ці стрибки з місяця, такими темпами земна атмосфера почне розпилюватися в космос. Чи можна полагодити двигуни? Я працюю над деякими проектами, які повинні дискретно вирішити проблему під виглядом аварійного оновлення паливних насосів. Джудіт. Ми говоримо про кінець світу, а ви намагаєтесь бути делікатними. Віктор. Джудіт, останнє, що нам потрібно, це щоб люди втратили віру в технологію GraphDrive. Це може бути нашим єдиним виходом. Джудіт, до чого? Ви серйозно кажете, що ми повинні покинути Землю? Лангсу. Часовий проміжок не перевищує 50 років. Для планети це мить, але більше, ніж достатньо часу для людського відходу. Джудіт, і що ми скажемо людям? Віктор. Ми скажемо, що це Божий промисел, на який наука знайшла рішення. Час людству зайняти своє місце серед зірок. Джудіт, ви знали чи не знали? Ти збрехав мені.
Весь цей час я присвячувала своє життя всьому відкриттю, Вікторе, і ти знав, що ми вб'ємо нашу планету. Віктор, ти не бачила майбутнього, яке бачив я. Там нескінченний простір обіцянок. Метеорит міг впасти на Землю. Чума, ще одна світова війна, колонізація інших галактик забезпечує майбутнє людство для всіх наступних поколінь у всі часи. Джудіт, за рахунок нашого дому, Лангсу. Припиніть обидва. Все, що має значення, це побудувати достатньо кораблів, щоб вивезти всіх з цієї планети. І ми повинні почати прямо зараз. Віктор, я напишу заяву. Ми повинні звернутися до всієї міжнародної спільноти. Вибач, Джудіт. У цьому всесвіті немає планети, яка б була достатньо далеко від тебе, Вікторе. Ми більше ніколи не розмовлятимемо після того, як це закінчиться. Вересень 2160 року. Мене звати доктор Віктор Айза, і якщо ви це слухаєте, то, мабуть, вже знаєте правду. Я був молодим, коли вперше очолив команду з пошуку дивної гравітаційної аномалії на Марсі, але я приховав те, що насправді сталося того дня від усіх, окрім однієї людини. Навіть вона спочатку не повірила мені, але зараз у мене немає причин брехати, тому я сподіваюся, що ви приймете це зізнання, ким би не були. Коли я доторкнувся до аномалії, я пережив 12 днів втраченого часу. Я зустрів себе. Він розповів мені все, що з тих пір стало правдою. Рівняння гравітаційного двигуна, випробування на місяці, про те, що атмосфера Землі розлітається через те, що ми зробили. Але він також розповів мені про місто, яке процвітало на планеті, що обертається довкола далекої зірки. Людська культура, мистецтво, музика, спосіб життя розвиваються і яскраво сяють у всьому космосі. Яку я ціну був готовий заплатити за таке майбутнє? Можливо, ви мені не вірите, можливо, Джудіт мала рацію, а я просто боягуз, який хоче вірити, що його помилки були виправдані. Але всі забули про справжнє походження гравідрайву. Це артефакт з Марса. Сподіваюся, ви використаєте його краще, ніж я. Ну, значить, вони знайшли перший артефакт. Але чи не привели до знищення планети саме той, кого він там побачив? Типу, він сам. Чи не привів він до руйнації нашої планети заради втілення чужого якогось плану? Тому щоб людство полетіло шукати далі ці штуки, як вони називаються, артефакт. Може і таке бути, може бути і таке. Схоже, інші народжені зіркою прибули сюди раніше за нас, тож у вас може бути компанія. Да. Купу питань тепер в мене виникає. Курва, я, блядь, забув з... Виїбали.
Бля, то я ще хуй. Чорт знадеє. Ще, блядь. А воно там не зробило автосейв. Ну, блядська хуєта. Grizzly, that's part of the job. I never actually got to visit your labs, Bapple. I know what I... My name is Dr. Victor Isa. And if you're listening to this, then you probably already know the truth. I was young when I first headed the retrieval team of an odd gravitational anomaly on Mars. But I kept what really happened that day hidden from everyone except... Heaven is having a smooth running ship with... You want me to carry something for you? Best days of my life traveling with you. Of course you do. Sorry to see you go. Translation. Arrived on the surface of Earth. We need to discuss what you found. And it looks like other Starborn got here before us. So, you might have company. Ну, давай.
Я завжди знав, що важливо носити ці джерела живлення, щоб отримати доступ до якихось закритих цих. Це що, всі, кого послали мене вбити, це все? Малувато щось. Блять, як звідси вибратись? Тепер ти розумієш, що я попросив тебе прийти сюди? Артефакти відкрили таємницю міжорізних подорожей ціною землі. Легка торгівля, чесно кажучи. Навіщо мати один світ, коли можна мати всі населені системи? Жертвувати землю заради гравітаційних двигунів було не варто. Ми втратили наш дім. Припускаючи, що ми все одно його не втратимо. Війна, хвороби, голод, класика. Хіба ви не розумієте? Сила артефакту виштовхнула людство до зірок. У них не було вибору. Скільки людей обрали б землю?
Що дало Віктору Айзі право вибирати за них? Бачили лицемірство в тому, що говорить емісар, так? Вони не хочуть позбавляти людей їхньої волі, але потім крадуть артефакти для себе. У поганих руках сила артефактів може зробити тираном будь-кого. Ось чому ми їх охороняємо. Єдине, за чим ви маєте стежити, це за собою. Не будь дурним, у нас з емісаром можуть бути розбіжності, але ти ж не хочеш, щоб у нас був спільний ворог. Цього разу він має рацію, не роби цього, ми можемо зібрати останні шматки разом. Блядь, що робить? Я ще й не зберігся, походу. Я ж можу, напевно, що сам це все знайти і без них. Так, дечки. Чи не можу? От в чому питання. Well, look at that. The emissary just became my new best friend. Я зробив свій вибір. Коли будеш готовий, ми з мисливцем будемо в потаємному храмі. Там ми все владнаємо. Meaning, we'll kill you. But hey, at least we'll wait. The final round doesn't start until there's only one artifact left to gather. And if I'm not mistaken, Constellation has one or two to go. Я не знаю, чи правильно я обрав, чи неправильно, але пішли вони нахуй обидвоє, блядь. А, це напевно, що залежить, з ким я піду. An easy trick. Don't you see? The power. How many would have chosen? You see the hypocrisy. In the wrong hands. Напевно, що від цього, якщо ми підемо з кимось з них, нам дадуть один з їхніх кораблів. Join me, old friend. Oh, no, you don't. You're not his old friend, remember? You're from another... Okay. I couldn't win you over on philosophy. How about pragmatism? I'm more... And you might not understand why, but I want you to succeed. You've never gotten this far. Thank you. Well, can't say I didn't try. The buried temple. You're lucky I'm a man of my word. Stay for a moment. You must have questions about... We won't be able to go to the buried temple right away. There are still other artifacts you'll need to work with your colleagues in Constellation to find. There's always a final... У певному храмі завжди є останній артефакт. Ми з мисливцем домовились, що на чиєму боці ти не був, інший чекатиме там. Чекаю його завгодно і як завгодно. Інших, народжених зіркою, людських найманців і захисників інопланетних істот під контролем розуму. Це все чесна гра. Зустрінемось на орбіті над потаємним храмом. Ми зустрінемось з тим, що там разом.
Ці інші артефакти потрібно зібрати до того, як проявиться останній. Я візьму свій, мисливець візьме свій, і вам потрібно принести решту, всі, які зможуть знайти. He and I made a number of agreements over the years. We let him go. In exchange, he'll win. Так, Скорпіон. Чи я що так не зможу отримати доступ до корабля? Подивимось. Що так я не можу отримати доступ до корабля. Тому, блядь, завантажити автозбереження. Пішли вони двоє нахуй, я їх відфігарю там. Заберу їхні потім артефакти. Дензора, ти як робив? Я думав, що мені корабель дадуть. Так, блять. Розкопано. Зараз я хочу глянути, чи я правильно зроблю. Starfield. Квест. Розкопано. Не, блядь, ті відос знайшли, я не хочу дивитись відос. Коротше, пошлю їх двох нахуй, блядь, і буде, що буде. От і все. Я сонячну систему не дослідив. Що це за людина, блядь? Коротше, буде так, як я хочу. An easy trade. Don't you see? How many would have chosen You see the hypocrisy. in the wrong hands? Don't be a fool. For once, he's right. Well, look at that. You've made your choice. Meaning, we'll... Йдіть двоє нахуй. Блять, шкода, що я не можу цей корабель отримати. Але чому він тоді тут стоїть? Ну, вони подружилися через те, що вони обоє повинні бути проти мене. Мені потрібно зібрати всі артефакти, що залишились, які виявило Сузір'я. Як тільки я їх отримаю, народжені зіркою чекатимуть мене по таємному храмі. Ну от цю треба ще одну знайти.
Touchdown imminent. Broken. ID of service, Captain. Не знаю, спершу досліджу планету, а потім вже піду кудись.
Що за блядь? Флікс давай. Що ви тут робите? What? We haven't sent a distress signal. Nothing on the comms. No other ships in the system since our last supply drop. Look, what are you trying to pull here? Really? The High Energy Research Lab? Alright. I don't know what's going on here, but you should talk with the director. For security, I'm going to have to ask your friend to wait out there. Once inside, stay with me and don't make any sudden moves. I'll get the door. Да, що за хурма? Tunisia. Step forward. Душка аж мокра, блядь. Вона вже почав болити. Кіт, не бійся, що таке? Кинув подушку, налякав котульку. Scan is clear. One moment. Attention all. Увага всім, я оголошую жовтий код. All sections are now. Ці секції зараз під замок. Старший персонал, протокол Дельта, Г'юз, кінець зв'язку. There. Be right with you. Ethan Hughes, Chief. Ітан Г'юз, начальник служби безпеки. Якщо ви підете за мною, я покажу вам директора. We're a small research Ми station. маленька дослідницька станція в глушині. It's eat places like Пірати обідають у таких місцях, як це. Моя робота зробити так, щоб нас не було. Гаразд, ходімо. We'll take the back way. Here, you can see our lovely storage area. Don't touch anything. So, Так, і що? Nishina was built. Мішина. Що за хуйня, блядь? Що відбувається? What the? Easy! Easy! What the hell was that? Та ти скажи мені. What are you talking about? 1 minute you're following me, and then you're just gone. Minute later, you pop in out of nowhere looking like you were in the middle of a fight. Pitaxi? That doesn't make any sense. They're a native species, but we haven't seen any in years. I should have never let you inside. What is this? Some kind of stealth tick? Who are you working for?
Look, I don't know what's going on. Let's get you to the director. Maybe she can figure this out. Єбать, якісь парадокси, блядь. Фондо. This way. Ні, це якісь парадокси часові, я не знаю. Who's there? Опа, здоров. Рафаель, о, слава Богу, нарешті хтось прийшов. Це він, напевно, що викликав. You picked up the distress signal, right? Так. Yeah. Так, я знаю, я б довго не протягнув. It's been so Минуло скільки часу, у мене закінчилась їжа, закінчилась вода, але я вижив. But I made it. Wait. Зачекай, як ти сюди потрапив? Г'юз вів мене до директора, потім я опинився тут. Hughes? Ethan Hughes? But he's dead. No. This doesn't make any sense. Unless the accident. Maybe this is a side effect of the accident. If the probe is still feeding power to the distortion, then... Зонд викривлення, точно. Right. We were studying a gravitational distortion. 3 months ago, I was calibrating an experiment in our high-energy research lab. There was an accident. An explosion. It caused a gas leak. Sparked a fire. I was trapped in the control room. There was nothing I could do. They're all dead. The lab was built around a xenolith with a dense metallic Disappear! We should... Wait. He's back. Alright, we're on our way up. Hughes out. I was just filling in the director. Let's keep moving. If anything happens, the director's office is on the 2nd floor, end of the hall. You can't miss it. Ця дошка містить особистий щоденник директора Баракової. Відправлена на 180-денну ротацію лікарка ненавиділа кожну годину, витрачену на лікування головного болю, порізів від паперу та болю після чергової безглуздої наукової суперечки. Кілька записів привернуть вашу увагу. День 21. Пан Г'юз повідомив про надзвичайну ситуацію з командою інженерів прискорювача частинок. Синій код прискорювачі частинок. І тут вони, блядь, колайдери їбані. Синій код, повний травматологічний набір готові. Отруєння метаном, укус якоїсь жахливої отруйної форми життя. Ні. Очевидно, пан Маккаррік впустив дриль на ногу, коли збирав захисний корпус. Невеликий збій і навіть не розтягнень. Забій і навіть не розтягнення. Очевидно, ми маємо справу з небезпечним невідомим явищем. День 64. На дослідницькому рівні стався вибух. Повне блокування безпеки. Тривога. Г'юз намагається відновити контроль, я ж, звісно, поруч. Витік водню. Вибух. День 64. Вибух, мабуть, розірвав резервуари на дослідницькому рівні. Він у вентиляційній системі. Ми не можемо локалізувати його звідси. Ми не можемо евакуювати через ізоляцію. Г'юз ще намагається перезавантажити систему або принаймні перекрити повітрообмін, але це займає кілька годин. Якщо рівень радіації підніметься ще більше, може спалахнути весь об'єкт. Є що сказати про дні.
This way. Come in. Kaya Заходьте. Patel, research director. Кай Пател, директор. And this is our chief scientist, Maria Hughes. Ethan said you disappeared right in front of him. Ага, було таке. 3 times? Director, you can't be taking this seriously. Look, I don't know who you are or what you're doing here, but there has to be a rational explanation for all of this. Я переміщаюся в альтернативний всесвіт чи щось таке. Може, я вже знаю про твій експеримент, і ви знайшли артефакт, ви навіть не уявляєте, що маєте справу. An artifact? Артефакт? You mean the source? Ви маєте на увазі джерело спотворення? Ні, ми не знаємо, просвіти нас. Enlighten us. Я бачив, на що вони здатні, тому я тут. The multiverse. Other universes? Так, You're right. ти This правий, is це where далеко we за are межами moving того, до further чого ми ahead. були готові. And you have some І ти connection. маєш якийсь зв'язок з ними? Interesting. Цікаво. I wonder Цікаво, if that's чи why не this тому is це впливає тільки на тебе. That is quite a claim. Це досить серйозна заява. А чому ви так вважаєте? Розкажи нам про цей інший всесвіт. Рафаель сказав, що стався вибух газу, і ви всі мертві. Raphael died in the accident. He Wait, Зачекай, газовий вогонь. gas fire. The leak. Витік. Директор, одразу після аварії стався витік водню, його локалізували за хвилину чи дві. But if it Але якби це не було так, це цілком могло спричинити вибух. Another universe, though. Інший всесвіт — це багато, That's a lot to swallow. щоб проковтнути. You mean this other Raphael? Маєш на увазі іншого Рафаеля? Ні. Як ми могли б це зробити? Raphael was a Рафаель був колегою і другом. Якби був якийсь спосіб допомогти, я б допомогла, але це здається малоймовірним. Це об'єкт і дослідницький рівень у 2 кілометрах під ними були побудовані для виявлення гравітаційних спотворень цього артефакту і поля, яке він створює. 3 місяці тому наш головний інженер Рафаель калібрував експериментальний зонд, коли щось пішло не так. We still don't know what happened. Ми досі не знаємо, що сталося. Була серія вибухів, якимось чином вона все це... It's still running. Вона все ще працює. That would make sense. Це має сенс. Ось чому напруженість поля продовжує зростати. We have a control unit. У нас є блок управління зондом. Після аварії я намагалася використати його, щоб вимкнути систему, але вимикач не реагує. We could shut it off Ми могли б вимкнути його вручну, але весь дослідницький рівень заблокований, ми навіть не можемо туди потрапити. Not from up here. The explosion fried the net. Without physical access. Без фізичного доступу до дослідницького рівня ми мало що можемо зробити. Ми працюємо в імпровізованих лабораторіях вже кілька місяців. How? Як? Я ж казала тобі, дослідницький рівень заблоковано. Ми навіть не можемо скористатись клятим ліфтом. Можливо, я міг би в іншому всесвіті. What? Clever. In this other universe. В цьому іншому всесвіті Рафаель вижив, він повернувся з лабораторії, тож очевидно, що його ліфт працює. Take it. Візьми його і, можливо, ти зможеш зупинити експеримент. This is crazy. Це божевілля. But first, Але спочатку ми повинні щось зробити з твоїми переміщеннями. Марія, ти згадувала про блок управління. Maria, do any of the other Чи працює ще якась інша система управління? Чи можемо ми відрегулювати частоту дискретизації частинок або напругу променя? You can't be serious. Ти не можеш бути серйозною. Ми поняття не маємо, що робимо. This thing is Ця штука вже втручається в простір і час. Якщо стане ще гірше, It may also get якщо ми нічого не зробимо, може стати ще гірше. Зараз, здається, це наш єдиний шлях вперед. All right. Гаразд, варто спробувати. Then it sounds like we have a plan. І, схоже, у нас є план. Come with me. The
Come with you, come with you, come with you. What have we gotten ourselves into? О, це ти. Що сталося? Ти зник і стеля обвалилася. Я думав, що остаточно збожеволів. Я зустрічався з директором, ми повинні вимкнути зонд. Що як? Слухай, якщо ти думаєш, що тут все погано, то рівень досліджень ще гірший. Я ледве вибрався звідти, це було кілька місяців тому. Я нічого не розумію. Якби я не бачив, як ти зник на власні очі, я б не повірив. Гаразд. Ти мій квиток звідси, зробимо по-твоєму. We can get out through the pantry. Here's the key. I'll back you up, I guess. What the? Security breach! Go! Everybody out! For it! Ух. What happened? What? I don't. Okay. We can get out through the. What's the? Security breach! Go! Everybody out! For it!
Pardon? Що відбувається? Так має бути. Рафік, ти де, блядь? Поглянь на це займе години, щоб очистити це, якщо звичайна решта будівлі не впаде на нас зверху. Що станеться, коли я вимкну зону? Я не певен, це може зупинити все, що з тобою відбувається. Гадаю, це розумна теорія. Я звідки мені знати? Ти ж сам постійно підморгуєш мені, коли я виходжу. Просто хочу забратися звідси. Роби, що хочеш, а я подивлюсь, чи зможу розчистити шлях до дверей. Це місцевий вид. У нас було електричне імпульсне поле, щоб тримати їх подалі. Пожежа знищила генератори, пошкодила фундамент. Вони просто продовжують приходити. Я був у лабораторії, працював над калібруванням частоти для зонду. Я виходив з диспетчерської, коли це сталося. Я почув, як розірвались резервуари, пролунав сигнал тривоги, у мене була лише секунда, щоб зреагувати. Я стрибнув назад в диспетчерську, двері зачинились, я був в безпеці від газу, вогню, від усього. Але я був у пастці, я нічого не міг зробити, щоб зупинити це. Якби я пішов в інший бік, можливо, я зміг би дістатись до управління вентиляцією, вбив би систему, навіть якщо це вбило б мене. Я не знаю, я не хочу про це думати. What? Oh, it's you. You realize you just popped into Ви стомчите, що щойно заскочив до мого замкненого, ось так і всі мої протоколи безпеки. Sure. Так, звичайно, вниз по коридору сходами біля атріуму. Yeah. Let me get the doors for you. Такого я не очікував тут. And done. Is there anything else you need? The Cataxi in the other unit. I've got an experimental thing, one of the engineers. Yeah, I hope so. All right. Yeah. It's never been field tested, but all yours. Експеримент А7. That's right. Has been since the accident. The whole system's on a hair trigger. Cameras spot anyone not in the staff database. They fire off an alarm. Bigger than you'd expect. We've got a particle accelerator, whole lab complex, the high energy research, real state of the art. Can't tell you what a tenth of it actually does. I don't know much personally. The original survey team ran across them. You're welcome to read the old log. Таксі схожі є місцевим верхівковим хижаком Фреї 3. Схожі на великих скорпіонів старої землі, вони вирізняються надзвичайно агресивним характером, неймовірною здатністю зарватися в землю, міцним хітиновим панцирем і сильною отрутою. У дикій природі катаксі полюють із засідки, риючи великі нори і використовуючи високорозвинені вібраційні сенсори, щоб виявити здобич, що наближається, і напасти на неї з найбільш вигідної позиції. Початкові сканування показують, що на інших риючих істот у розгалуженій, що колонії катаксі можуть простягатись на кілька кілометрів під поверхнею, полюючи на інших риючих істот у розгалуженій мережі печер
Преї. Оскільки катаксі відстежують свою здобич за допомогою вібрацій, вони мають імунітет до світлошумових гранат, однак сильний вібраційний дезорганізатор, такий як електричне імпульсне поле, повинен бути ефективним, щоб тримати їх на відстані. Катаксі розробили посилене хітилове покриття, яке робить їх дуже стійкими до незвичайної ударної та балістичної зброї. Перші зіткнення свідчать про те, що енергія на основі кріоніки може бути значно ефективнішою для їх відбиття. Коли їхньої засідки недостатньо, катаксі покладаються на нейротоксичну отруту, щоб полювати більшу здобич. Для виживання за межами захищеного периметру вам знадобиться стійкі захисні костюми та відповідні медикаменти. Катакси слід вважати надзвичайно небезпечними, їх слід уникати, якщо це можливо. Та дивлюсь, може тут якийсь ключ знайду ще. Блять, що тут відбувається? What, did you get lost in the Ти hall? що, заблукав у коридорі? Він був заблокований в іншому всесвіті. Right. This is the probe control unit. Most of these controls aren't responding. I'm going to very carefully adjust the settings I can. There's no way to tell what's about to happen. Pay attention and be ready for anything. Begin by adjusting the energy feed of the electron beam array. We're at 93 teravolts. Calibrating to 95, 97, 100. Nothing. Let's try the other way. 91, 89. What the? Okay. It looks safe to approach. It's a microdistortion. Flux pattern matches the distortion in the lab. The setting is just exposing it somehow. Step into the distortion, please. Давай, спробуй. Nothing. No, hold on. There's a slight pattern change. Some kind of resonance. Right, stay there. Let me turn the feed back up for a moment. Calibrating to
Це, напевно, що штука, яка може перенести мене назад туди. Так, і що? Що сталося? З тобою все гаразд? Так, низькі налаштування викликають спотворення, а високі зміщення. Це виглядає багатообіцяюче. Тримай її на найнижчій передачі, поки не захочеш переключитись. Ти зможеш уникнути більше ніяких нещасних випадків. Я б дала тобі свій блок управління, але скажу з іншого всесвіту. Так. Якщо ти зможеш спуститись на дослідницький рівень, тобі потрібно буде пройти до лабораторії досліджень високих. Then pull the emergency shutdown to stop the probe. That should finally put an end to all this. Перед тим, як ти підеш, директор хотів би поговорити з тобою. It really is just down the hall. Ми через ці спотворення можемо десь подорожувати, я так дивлюсь. Що ти хотіла? Ну що, все готово? Якщо вам потрібно припаси, я попросила доктора Баракову подбати про вас. Це найменше, що можу зробити. Перш ніж ти підеш, є одна річ, ми повинні обговорити. Якщо цей експеримент є причиною твоїх переміщень, то коли ти його припиниш, переміщення припиняться. Що станеться тоді з тобою і з нами? Саме так, і коли ти зупиниш експеримент, функція ймовірності зруйнується. Ти зовнішній спостерігач у цій системі, в якій би реальності ти не знаходився, в цей момент саме вона стане реальністю, принаймні для тебе і твого всесвіту. Питання в тому, який ти вибереш. Я не знаю. If this were a choice between my life and Raphael's, I would ask you to save him. But as the director Але як директор цієї станції відповідаю за життя мого персоналу, 30 людей із сім'ями, кар'єрами, майбутнім попереду у цьому всесвіті. Ти не повинен вирішувати зараз, але коли прийде час, будь ласка, пам'ятай про них. Тепер тобі пора йти. З вимкненою мережею ми не можемо відключити систему безпеки на дослідницькому рівні, тому ти можеш очікувати деякого опору, будьте обережні. Ітан, розблокуй, будь ласка, ліфт в вестибюлі. Research level is still locked down. I'm aware of that. All right. Good luck, dear. It's been... Блять. Tatiana Barakova, station. I can spare a few. Beyond that, I am not your therapist, your psychologist. My journal? Have you been in my quarters? Who do you think you are? The director may have given you run of this station, but I... Wait. Wait. What is this? This entry... It's mine, but... I didn't write this. Yes. I can spare a few more supplies. And I'll give you a break on anything else you need. I think I...
Ні, мені нічого більше не потрібно. До побачення. Блять, врятувати одного чи врятувати цей світ? Звичайно, що більше треба врятувати. The security lockdown is active. Emergency override controls are available on designated security terminals. Так, що тут у нас? Damage system failure.
Я не знав, що можна видалити ті, що не використовуються, лише тепер побачу. Блять, прикольно зроблено. В просторі просто подорожуємо. The security lockdown is active. Emergency override controls are available on designated.
Я трохи не шарю, що я тут ще маю зробити, але... Бо я можу врятувати цього типа, бо я так розумію, якщо я обираю один світ, то в іншому, типу, капець буде. Тепер треба якось сюди потрапити. А ні, я ключ знайшов. А що толку? Ага.
І що? Між двома світами туди-сюди стрибаю. Цікаво. Добре, а як ми сюди? Блядь, тільки недавно говорили щось за адронний колайдер. І тут також догралися з адронним колайдером. Зараз в мене трохи щось в дах їде з цими квестами.
Controls are available on designated security terminals. Так, я не думаю, що мені треба тут взаємодіяти. Ми вже шлях собі відкрили. Але може й треба. Тут я щось... Прикольно написаний квест. І що, я ніяк не можу, типу...
Я щось не розумію, що я тут можу зробити. Я не знаю, що робити. Не знаю, типу, я зробив те, що я зробив, все. Так, але ми продовжимо десь пізніше ввечері. Я йду зараз дещо пороблю. Що все, всім добра. Побачимося чуть попізже. Да, все добре. Буде цікаво, чим це все далі закінчиться, приходіть ввечері.